мы заявляем об остановке крупнейшего угольного объединения страны «Полагратур». Шахти і збагачувальні фабрики працюватимуть ще 5 днів. Від наступного понеділка все замре. Якщо шахтоуправління закроється, мені сім'ю нічим буде кормити. Дітей у мене двоє, жена не працює. Що робити далі, я не знаю. Не знаю цього і ще майже 19 тисяч гірників, працівників збагачувальних фабрик та допоміжних підприємств. Не розуміють, за що жити їхнім шахтарським родинам і їхнім шахтарським містам. Криза не була раптовою. Спочатку зупинились державні шахти. Наприкінці березня ДТЕК «Енерго» вже був змушений зупинити 5 шахт. ДТЕК «Добропілля вугілля», шахту «Білозерська» і центральну збагачувальну фабрику «Октябрська». За 2 тижні ситуація лише погіршилася і від понеділка зупиняють роботу ще 10 шахт і допоміжні підприємства об'єднання ДТЕК «Павлоградвугілля», збагачувальні фабрики «Павлоградська», «Добропільська», «Курахівська», а також «Першотравенський ремонтно-механічний завод» і «Науково-виробничий центр ДТЕК». Десятки тисяч людей без роботи і грошей, електростанції без вугілля, а отже країна без світла. І це знов реальність для України. Трохи старші люди пам'ятають, як з середини 90-х років до початку 2000-х років відбувалося відключення електроенергії. Світло постачалося у певні години. Потім вживалися відповідні заходи, стабілізували ситуацію в енергетиці. Ми зараз впевнено йдемо до такого життя. Промисловість зупиниться і цілі регіони зубожіють. Підприємства не платитимуть податків, місцеві скарбниці не буде чим наповнити. А є такі міста, де 70% місцевого бюджету – це внески під компанії ДТЕК. Якщо вони не будуть сплачувати податки, то тоді взагалі не можна буде сплачувати заробітну плату ані вчителям, ані працівникам, також ісполкомів, ані працівникам інших державних органів влади, місцевої влади, я маю на увазі, дитячі садочки, лікарі і все інше. Це дуже велика проблема сьогодні для всієї країни. Кризу в енергетиці маємо, бо українське вугілля більше не потрібне державі. Про це кажуть експерти і народні обранці. Попит на нього всередині країни стрімко падає. Промисловці хочуть дешевого світла, а працювати собі у збиток українські електростанції не можуть. Тож менше і менше підкидають вугілля до котлів. Мільйони тонн чорного золота лежать на складах мертвим вантажем. За нього вуглярі ще не отримали грошей. Добувати нове нині немає сенсу. Мы в конце концов должны услышать ответ от государства, от министерства. Нужен нам уголь или не нужен уголь? Нужна нам угольная генерация или мы должны ее закрывать? Мы идем по шоковой терапии уволить 88 тысяч человек, которые в угольной отрасли? Потому что фактически остановка «Павлоградугля» – это остановка угольной отрасли Украины. Після довгого простою частина підприємств не зможе знову працювати вже ніколи. Зупинити видобуток у копальні – це не просто повісити замка на вході. Без людей забій дуже швидко руйнується. І повернутися туди шахтарі вже не зможуть.